Лише за останній тиждень мобільними групами по всій області було проведено ряд заходів та було описано, вилучено, арештовано ряд об'єктів майна, саме і нерухоме майно, і один житловий будинок. Передано на реалізацію два автомобіля та описано ряд іншого рухомого майна. В подальшому, після визначення ринкової вартості цього майна, воно буде передано на реалізацію для подальшого погашення заборгованості по аліментах.